Олена Полторак їде відпочивати на Кімбурську косу разом з трирічною донькою Дарією. Раніше жінка вже бувала на косі, вперше їде з дитиною. Говорить, підготувалися, взяли з собою маски, антисептики тощо. Добре, що нарешті можна подорожувати після карантину, бо сидіти вдома було дуже важко. А загалом в таку гарну погоду вдома вже не всидіш. Маски з собою взяли, взяли антисептики. Вже звикли, а що робити? Поки пасажиропотік невеликий, на маршруті працює одне судно. О 7:30 ракета прибуває до причалу. Екіпаж перед рейсом також проходить температурний скринінг. Члени екіпажу та всі пасажири мають бути в масках. В салоні встановлено загальний антисептик. Розміщена інформація щодо запобігання розповсюдження COVID-19. Також кожному пасажиру окремо надають пам'ятку з інформацією щодо запобігання коронавірусу. Повністю судно підготовлене. На борту є всі засоби. Перед відправленням продезінфікували салон. Коли ми прибудемо на Кінбурнську косу, Очаків теж робитимемо дезінфекцію. Вже інформація запущена по Миколаївській області, Україні, що наше судно робить рейси Миколаїв, Кінбурнська коса, Очаків. Судно оснащене радіотехнічним обладнанням. Це для безпеки судноплавства. Перед відходом від причалу капітан повідомляє на пост регулювання суден назву судна та кількість пасажирів екіпажу на борту. Якщо це відправлення з міста Миколаїв «Широка балка», якщо це відправлення з міста Очаків або Кінбурська коса, на пост регулювання суден Очаків. В одну таку ракету може сісти 77 пасажирів. Перевезення здійснюють згідно посадкових місць. По буднім дням, окрім понеділка, відправлення судна о 8-й годині, по вихідним дням о 7-й та о 9-й годині. Відправлення по маршруту Очаків-Кінбурська коса, по буднім дням відправлення о 10:30 в ранішній рейс, вечірній рейс на Кінбурську косу о 16:30. По вихідним дням відправлення з міста Очаків о 9:30 та вечірній рейс о 17:30. За маршрутом Миколаїв, Вознесенськ та Нова Каховка, Херсон, Гола пристань цього року ракети не курсуватимуть. Через те, що у Україні залишаються пасажирські перевезення водним транспортом, залишаються збитковими. Цього року курсуватимуть лише два судна компанії. Поки на маршрут вийшло лише одне. В липні запрацює і друга ракета. Нагадаємо, перший рейс відбувся 19 червня. Вікторія Андрушків, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.